Ми не могли стояти осторонь і вирішили перевірити, наскільки ефективний наш професійний сонцезахисний крем SPF 50 Prio Professional через популярний фільтр в TikTok. Чим темніший крем буде на шкірі в інверсії, тим краще він захищатиме від ультрафіолетових променів. Ви тільки подивіться, наскільки добре захищає цей SPF. Ми не бачимо цього в житті, але захист неймовірний. Він містить фізичні хімічні фільтри, які захищають шкіру, та активні компоненти, які відновлюють зволожень та запобігають старінню шкіри. Має повітряну текстуру, не липне, наноситься рівномірно, миття обирається, не залишаючи жирного блиску. Цим сонцезахисним кремом ваша шкіра буде захищена, тому в якості цього продукту ми впевнені більш ніж на 100%.